Доброго дня, дорогі друзі, інтернет-спільнота, глядачі нового каналу. Це я, Сергій Притула, ведучий нового каналу. Всі ви знаєте про мою нелюбов до соціальних мереж і всього, що пов'язано з якимись там інтернет-ресурсами. Тож я був неабияк збентежений, коли впродовж останніх кількох днів мені почали наярювати люди більш чи менш мені знайомі і питатися, це ж ти нарешті завів свій аккаунт у Фейсбуці. Що ж трапилося, Сергія? Я спочатку не звертав уваги, казав, та перестаньте, не жартуйте, ви ж знаєте, це фейк. Але дзвінки надходили, наче снігова лавина. І мені довелось зайти в інтернет і знайти аккаунт цього упиря, який під моїм ім'ям, Сергій Прайтула, відкрив аккаунт у Фейсбуці. Його буде легко впізнати ось по цій огидній пиці і ось по ось такій от заставці. За кілька днів цього нехорошого чоловіка вже назбиралося 3000 з лишнім друзів. І я поспішаю повідомити дорогу інтернет-спільноту, що цей аккаунт у Фейсбуці не має абсолютно ніякого відношення до моєї персони, бо в принципі мене там немає, я не живу. Скільки раз повторювати інтерв'ю, я не маю ніяких аккаунтів ні в контактах, ні в Фейсбуках, ні в Однокласниках, ні в MySpace, ні курча мать в чатах, ніде. Нема.